162 підписи народних депутатів ми зібрали за проведення позачергового засідання Верховної Ради наступного тижня. Зараз визначаємо, який день. Попередньо планувалося в понеділок 8 липня, але є загроза, що депутати, значна частина яких працює в округах, можуть просто не з'явитися. А для нас надзвичайно важливо, щоб ці закони про єдиний реєстр педофілів і про хімічну кастрацію педофілів було прийнято. Тому ми зараз узгоджуємо день проведення цього пленарного позачергового засідання для того, щоб 100% бути впевненими в тому, що закони ці будуть прийняті. Щодня в різних куточках України нападають, гвалтують, знущаються над малолітніми діточками. Цю епідемію насильства проти дітей треба припинити. І саме тому ми добиваємося, щоб ці закони, які ми зареєстрували більше 2 років тому, про єдиний реєстр педофілів, про хімічну кастрацію педофілів, щоб ці закони були прийняті. Тому що коли щодня страждають діти, закривати на це очі – це злочин. За перше півріччя цього року більше 200 діточок стали жертвами сексуального насильства. Це епідемія, це величезна трагедія, як для самої дитини, які ламають життя покидьок, так і для сім'ї, для батьків. І коли ці тварі виходять із тюрми за гроші, купивши, достроково виходять із тюрми, а потім знову убивають і гвалтують дітей, і залишаються безнаказаними, ніхто про це не знає, цю вакханалію треба припинити. Ми зробимо відкритий реєстр педофілів, щоб кожна сім'я могла зайти і знати, де ця тварюка ховається. Може, живе на одній площадці з тобою, може, гуляє біля дитячої площадки, може, чатує на твою дитину біля школи. В усьому світі за педофілами найсуворіший контроль. Він не може гуляти біля школ, біля дитячих садків, біля дитячих площадок. Кожна сім'я знає, де він ховається. А у нас повне вольготне життя для них. Навіть із-за кордону їдуть педофіли спеціально в туристичні тури по Україні, щоб нападати на наших дітей. Відкритий реєстр педофілів, наголошую, відкритий, а не напіввідкритий, закритий, коли хтось пропонує, мовляв, тільки для правоохоронних органів, щоб був доступ. Займемо ці правоохоронні органи, за 300 доларів продадуть любу інформацію і випустять любого педофіла із суда чи із слідства. Тому має бути відкритий повністю для громадськості реєстр педофілів, щоб можна було повністю контролювати і убезпечити наших дітей. І хімічна кастрація педофілів, щоб він не міг більше нікого зґвалтувати, крім самого себе. А коли нападають, його зловили, від відсидів, потім виходить з тюрми, знову нападав на дітей. Ну, це треба прекращати. Тому 162 підписи народних депутатів ми зібрали, і наступного пленарного тижня це засідання буде обов'язково проведено, і я зроблю все, щоб ці закони були прийняті. Коли я за щось берусь, я завжди довожу до кінця.